Мерседес, 3 літра дизель, ОМ 642, тюнінг впускних колекторів. Значить, замінені пластикові тяги на алюмінієві. От. Все чудово тепер працює. Дуже часто проблема цих тяг в тому, що з ЄГР летить сажа. Сажа забивається ось тут от, на заслонках. І заслонка клинить, а пластикова тяга ламається. Наслідок маємо неробочі тяги.